Сховище часів Другої світової війни розконсервували у центрі Кропивницького. Підвал двоповерхівки викупили місцеві підприємці. Планували відкрити заклад громадського харчування. Але з початком війни вирішили облаштувати тут укриття. Закликали неодноразово, закликали і військова адміністрація ще на початку війни про те, щоб всі підвальні приміщення, які можна використовувати для укриття, використовувати для укриття. Тому і власник вирішив це приміщення привести в належний вигляд, зробити тут ті роботи, які зараз проводяться, очистити його від пилу, бруду. Робити ремонт тут почали 25 лютого. Десяток будівельників працюють зранку і до вечора. У підвалі є два виходи – каналізація та водопостачання. Буде ремонт, щоб не було пилу, бруду, завезеться сюди запас води, 5-кубові баки, завезеться речі для обігріву, чайник, можливо, тушонка, для того, щоб тут був якийсь запас на випадок, якщо тут можна буде сидіти, не дай Боже, двоє або троє, три доби. На облаштування укриття підприємці вже витратили 2 мільйони гривень. Тут буде комендант, двері будуть відчинені, цілодобово буде чергування, тому люди можуть сюди заходити запросто. Будівельні роботи у цьому сховищі триватимуть ще приблизно тиждень, і тоді воно зможе прийняти близько 1000 людей. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.